далекий від політики я був завжди. Просто, я ж кажу, після того, як забрали на строкову службу, я знайшов, мабуть, себе. Я найтяжчий був з цих. У мене виходить там, тут нога поряд лежить, там куча крові. Денис Котніков – фотокореспондент 16-ї механізованої бригади. З 18-го року захищає Україну. За час повномасштабної війни був задіяний на Донеччині та Луганщині. Втратив кінцівку через артилерійський обстріл у ході бойового завдання. Має орден за мужність 3-го ступеня. До участі у воєнних діях працював барменом. Наразі чоловік повертається до цивільного життя. У 18-19 році такої війни не було вже. Як була позиційна, там обстріли час від часу, але наступу не було. І такої кількості техніки, літаків, артилерії, я просто не бачив ніколи. І щоб все це було задіяно буквально на якийсь маленький квадрат. Так не було. Якщо ти відпочиваєш десь, відпочивай собі, без питань. Але це виставляння в соцмережі і тому подібне – це зайве. Мало хто розуміє, але їх черга все одно дойде. Це, та неізбіжність. Рано чи пізно їх заберуть. Тому переживати, що вони тут, а я там, нема сенсу ніякого. Батько в мене служить з 14-го року. Він пішов добровольцем спочатку, потрапив у Дебальцево. Після виходу з Дебальцева його списали по пораненням і більше не хотіли брати на контрактну службу. Але коли почалась повномасштабна, без розбору всіх брали. Тому так случилось, що трапилося, що він потрапив все ж таки до армії. Батько завжди він був такий, він патріот. Переживаю за нього. Я коли працював у цивільній сфері, я навіть не задумувався. Я сам родом зі Світловодська, батько та мати там, я з 16 років тут. Я рідко приїжджав додому, і в мене було тут своє життя, і я не звертав уваги. Далекий від політики я був завжди. Просто, я ж кажу, після того, як забрали на строкову службу, я знайшов, мабуть, себе. Деякі там люди кажуть, ми воюємо за політиків, за депутатів. Ні, це не так. Ви повинні розуміти, що політики і депутати, коли прийде русня, в них є гроші. Вони візьмуть і поїдуть. А ти зі своєю сім'єю залишишся тут. Тому ти не за політиків воюєш. Така моя думка. Конкретно 24 лютого з 12 години до 6 ранку я стояв на пості і тим же і зустрів цю війну. Багато артилерії, багато обстрілів, багато одиниць техніки, яка стояла від Слов'яно-Сербська у нашому напрямку, близько 300 одиниць. Я спочатку, коли побачив, почалося з крайньої позиції, на якій я був до цього, і приїхав на КСП навчити хлопців працювати з НЛАВО. Я просто повернув голову і дивлюсь, що та позиція просто безперервно горить. Її хвилин 15, мабуть, 20 безперервно градами крили. Я почав виходити на хлопців, намагався зв'язатися з ними, але ж все безуспішно. Перше, що вони зробили, це зламали нам логістику. Організовувались з хлопцями, чекав на вихід. Потім начальник штабу позвав мене і одного з хлопців з мого підрозділу. У нас був такий так званий свій підрозділ «Зайчики», до якого входила я і ще два хлопці, яких я навчив працювати з НЛАВ, такі самі обезбашені противотанкісти. Ми зі своїм підрозділом чекали наказу, коли треба йти, і прибіг начальник штабу на той момент, вже покійний, Вівальді, взяв мене, ще одного хлопця, офіцера, командира роти на той момент. І ми пішли в оточення допомагати хлопцям. Відбили свою позицію, декілька БМП повернули, знищили декілька. І останнє, що чекало нас там в тій трьохізбенці, це 300... Ні, скільки? Так,
30 танків їхало, коли Вівальді мені каже, йди зустрічай їх, і я ж розумію, що це просто в один кінець. Ну, але ніхто іншого це не зробить, і якщо цього не зробити, загинуть же мої хлопці. За це я і отримав, до речі, орден за мужність. Ну, я і пішов зустрічати, але так склалися обставини, що мені повезло вижити в той момент. Відчуття страху, воно ніколи тебе не полишає. Це адекватна реакція організму. Але питання, хто як з ним справляється. Страшно взагалі завжди. Кожну секунду, кожного дня, кожного місяця, тижня і так далі. Але з часом ти вчишся з ним справлятися і направляти, скажімо так, в той потік, куди тобі його потрібно направляти. Досить довго не їли, мабуть, перший тиждень взагалі не їли, бо не було чого, а потім вже трошки почали знаходити десь в погрібах картоплю ту саму, десь вже почали логістика налагоджуватись і підвозити консерви, сухпаї. Ну, так. 3-4 дні ми могли там собі дозволити 3-4 години кимарнуть, поки є така можливість, якщо вона була. Туди далі, десь вже після 3-2 тижнів повномасштабної, вже було трошки легше і знаходили час, щоб поспати. Але ж все це робилося під обстрілами. Артилерія ворожа, вона не переставала. Авіація також. Тому ми з хлопцями просто, нам вже було так пофіг, прилетить чи не прилетить, ми просто втомлені були дуже і хотіли відпочити. Ми просто тупо лягли в хаті собі і хотілося якогось мінімального комфорту просто. Тому що після штурму Каплички, там під Сєвєродонецьк, біля Сєвєродонецька це в'їзд, нам теж там обіцяли, що нас поміняють, ми штурманем, займаємо позиції, вас поміняють, але все цього не було, ми просиділи 2 суток в болоті, в піску, волога, тоді ще март місяць був такий сніжний, сніг, холодні, голодні, втомлені. Але, до речі, один хлопчина з мого підрозділу, Максим, буржуйку сам зробив, знайшов десь відро, вибив дно, та ми в окопі собі. А я взяв спальник у 200-го російського. Ну, але він був мокрий, але все одно нормально. То ми втрьох одним спальником прикривалися, хоч якось грілися, тому що було дуже холодно. Ми поки що військові, тому тікати – це не про нас. Багато взагалі бачив хлопців, які гинуть молодих. Наразі планують до 2-го, 18-го числа з'їздити до матері з тьотей і зайти на цвинтар. Горбатюк Артур. Хтось може від артилерії, хтось може від дурості загинути, тому що десь там підставився, вийшов не в той час. Ворожі підрозділи на той момент, вони наступали на нас у нашій же формі, у пікселі, тому це нас трошки збентежило. Але по ньому видно, що він... По-перше, на той момент це були мобілізовані їхні і добровольці, які були досить погано споряджені. В них просто є той ресурс людяний, який вони можуть використовувати. У нас цього ресурсу нема. Нашому командуванню потрібно трошки задуматися над цим з приводу того, щоб цінити життя бійців, а не ту ж техніку і тому подібне. А з приводу того, що багато хто каже, от Росія там не вміє воювати і тому подібне. Ні, це не так. Це просто нехтування нашими силами, нашими хлопцями, яких ми втратили. Росія – це дуже сильна держава і, мабуть, все ж таки це 2-га армія світу, яка воює проти нас. Ну, з ким з російських не поспілкуйся, вони всі змалечку тобі бажають смерті. Тобто, кожен українець повинен померти. Я не знаю, чому це в них так працює, але результат ми самі бачимо. Вони впевнені у своїй ідеї, вони йдуть до неї, і їх ніщо не може переконати. Вже коли вони дійсно бачать картину, коли
потрапляють там до полону, коли бачать, там, як ми до них ставимося, і ну, вони розуміють, як вони ставляться до полонених. Ну, десь відбивали, десь втрачали, але коли ти розумієш, там в інтернеті викладають, от ось ми там зайняли ще 2 кілометри, там, або кілометр, або 100 метрів, і ти сидячи там, або в зоні, або вдома читаєш ці новини і розумієш, що скільки хлопців загинуло на тих 100 метрах. І коли тобі там люди кажуть, ну, скоріше вже там контрнаступ, скоріше, ну, вони не розуміють, якою ціною це дається і як важко це дається. Наступ — це не оборона, це по першу чергу, це як мінімум втрати один їхній до трьох наших, це при наступі. Коли десь Єшка пробивалася, я намагався плюсик ставити, що живий. Але так, до речі, цікаво вийшло, що в момент поранення я прокидаюсь від того, що сушка злітає над нами і авіаудар. Я беру телефон, ставлю плюсик, кидаю телефон в машину, виходимо, там танки, артилерія, все працювало, там теробіжно, там просто зрівнялися з землею. І якраз через 20 хвилин десь мені відірвало ногу, і міна 120-та потім ще в спину прилетіла. І виходить так, що якби піхота не наступає російська, то есть, телефон в машині, подзвонить матері і там сказати, що ну все, я теж не можу. Гранати з собою в мене завжди були, ну як і у моїх хлопців, але ну нема сенсу собі тут теж підривати. І ти просто лежиш, розумієш, що це фіаско просто. До такого ти точно ну, не розраховував на всю цю ситуацію. Так все склалося, що ну інтересно, цікаво. Потім артилерія, танковий обстріл. І вже коли ми той танчик не змогли зняти, дістати, там дуже розумний екіпаж, і скоріш за все, що це були офіцери. Ну, це ми так між собою, роздуми наші. Командир позиції сказав забігти у яму в гаражі. І виходить так, що я пропускав хлопців, я останній робив крок, і цей крок мені прилетіло. Всю позицію двоє двохсотих і 13 трьохсотих, по-моєму, чи 12 трьохсотих. Всю позицію буквально за менше, ніж за півдня. Витягнув мене наразі мій кум. Евакуювались ми Нівою, як зараз пам'ятаю. Я лежав у багажнику. Нога ще в мене на шкірі трималась, тому що я ще носив турнікет у правому боковому кармані. І я так після поранення лежу і розумію, що треба накласти собі турнікет. Дивлюсь, а нога біля голови, думаю, блін, ну це все. Тоді підбіг кум, потім медик. Закинули мене в багажник, потім, але не побачили, що в мене осколок металевий в спині. Ну, в мене багато, я за цього крові втратив. Другий кум сів поряд, йому теж ногу роздробила кістку. Ну, а перший кум за руль, медик зі мною, і проскочили якось, я не знаю, якимось дивом ми через все це проскочили. Вже у Рубіжному, ой, чесно, не пам'ятаю, де був госпіталь, не госпіталь, а пункт медиків. Це я вже, мене довезли до операційної, лікар сказав, можу я стояти чи ні. Я встав, він підклав під мене рентген, я ліг, все, маска і все. Для мене втратити кінцівку якусь, це було ну, щось занадто тяжке. Але після того, коли я побачив себе і просто осмислив те, що блін, в мене стріляв танк, а я залишився живий, то нога — це не така уж велика і втрата. Проблема в тому, що телефон ти залишився в машині, а єдиний номер, який я знаю на пам'ять — це батьків. Я набрав батька, тобто я зранку 22-го отримав поранення, ми там прооперували, все, Дніпр. І 23-го зранку батько вже був у мене в Дніпрі, в госпіталі. І ми думали, як сказати матері, але він каже, все, я придумав, поїхав. Як виявилось, він просто приїхав і сказав, там сину ногу відірвало.
Недовго він, мабуть, думав, але... Але, мабуть, це було правильне рішення, не приховувати нічого, а сказати, як є, після чого я її набрав. І це, мабуть, її трошки підтримало, тому що вона почула, що я в гарному настрої, що я веселий, нічого страшного не трапилось, і вона, мабуть, себе так і налаштувала. Мене на реампутацію спочатку відправили до Вінниці, там одні з кращих лікарів, які роблять реампутації. Там мені зробили її, потім я подав заявку, мені дуже повезло, до Prothes Foundation, це американський фонд протезування, і потрапив, вони тільки тоді створювався, і мене погодили до першої партії, тому десь загалом місяці 4 я був запротезований. Там лікар-українець протезист сам, людина, яка організатор цього фонду, це Юрій Арашидзе. Йому 24, по-моєму, чи 25 років, він сам білорус. Але зараз цей фонд працює досить круто працює. Все в них виходить, і дай Бог, щоб так продовжувалось. Вони вже більше, мабуть, 200 хлопців наших запротезували. Була бюрократична проблема, не хотіли давати дозволи на виїзд за кордон і тому подібне, щоб протезувалися у нас. Поки вже Юра не дійшов там чуть не до президента і не сказав, що оплачую переліт, харчування, проживання, протезування, все. Вам просто поставити підпис, і тоді нас вже відпустили. Вся наша п'ятірка, вона була дуже вмотивована до того, щоб скоріше навчитися ходити. Я та там азовець, ще один з Азовсталі, ми дуже хотіли повернутися на службу та помститися, тому нас мотивація просто аж зашкалювала. Ми прилетіли тоді, по-моєму, п'ятниця вечір, і в суботу о 10-й, десь об 11-й ранку ми вже в 5-х ходили. Тому все було організовано дуже швидко, зроблено круто. У нас по місту ходить досить велика кількість людей, які ходять на протезах, але вони не вмотивовані ходити на них. Вони кульгають якось. Я розумію, що це важко, наприклад, це на 300% складніше ходити, ніж звичайній людині. Але треба мати, треба продовжувати жити, це по-перше. І мати якісь цілі і мотивацію. Якщо маєш мотивацію, наприклад, на цьому протезі я случайно спробував, але останнього разу, коли приїжджав в центр, вони в Соляві відкрили цей же американський фонд, треба було культипримач переробити. Я навіть бігаю на біговій дорожці. Просто знайшов її в інстаграмі, лайкнув, запропонував вийти випити кави, вона погодилась. Все. Ось так от якось воно склалося, ми прийшли пити каву. Я просто був в шортах на протезі, я зняв ногу і кажу, я буду так, тому що мені так зручно. Вона така, так, то й так, все. Вона мотивує мене дуже досить сильно. Ми плануємо з Каріною навчати свою дитину тільки українській мові і спілкуватися в сім'ї тільки на українській мові. Люди повинні розуміти, що одне ЗСУ цю війну не виграє, тобто донати – це безперечно потрібно. Друге – це командування повинно переглянути своє ставлення до піхоти, до звичайних людей, а не техніки. А по-третє, просто потрібна якась повага до військових та ветеранів. Просто повага. Все. Більше нічого не треба.